Так, шановні колеги, всіх я вас вітаю. Сьогодні ми проводимо засідання комітету. Папієв голосує проти. Мамка утримався. Галюк Галина Олегівна за. Іванов за. Іванов за. Правкою врахували, що це добровільні засади, а не обов'язкові. Пане Андрій Андрійович, можна слово? Андрій Андрійович. Прошу вам слово, пане Іванов Володимир Ілліч. За. Так, дякую. Іванов Володимир Ілліч. За. Дякую. Іванов Володимир Ілліч. За. Дякую. Іванов Володимир Ілліч. За. Іванов Володимир Ілліч. За. Іванов Володимир. За. Іванов за. Можна слово?